Бачите, густенько посіяно, щоб не було в місті, добре, де є свободне пространство, ну, міста, я розлажую, щоб не було густо. Завідувачка оранжереї Валентина Цицюбка старанно сіє насіння петунії. Через 7 днів очікують отримати перші паростки. Для цього необхідно підтримувати правильну температуру та вологість в приміщенні. Саме ці квіти будуть прикрашати площу Героїв Майдану вже навесні. Ми ж топимо дровами, тому й температуру. От, замість того, щоб підкинути, допустимо, дві там дровинячки, я їм глянула на градусники, у нас висять там термометри. Дівчата, одну треба положити дровинячку, щоб, допустимо, внизу було 20 градусів, а на горі вже вище, там буде 22-23, якраз це комфортна температура для цієї рослини. Аби обігріти більше сотні квадратних метрів оранжереї, потрібні значні запаси деревини. Підтримують необхідний для рослин мікроклімат саморобними буржуйками. Ми зробили з мусорно-сміттєвого контейнера, переварили. Бачите, все один перевернутий контейнер, все другий, який відкривається. Дивіться, тут дрова. Слухайте, тепло дуже, так? Да. Можна картошку тут пекти. Це все скло в мене. Зараз я просто вам покажу один ящик. Це Коля усунулася. Не дивлячись на перебої зі світлом, брак води та деревини, садівниці за 10 днів встигли посадити більше 10 тисяч насінин. До початку теплої пори з них виростуть рослини, які вже в квітні працівники висадять по всьому Кропивницькому. У нас є маточники, які ми потім розсаджуємо в рослини, які потім вже ми висаджуємо по місту. Так, у нас є аспарагус, у нас є каланхоє, у нас є гірань, ось. Так що кожну квітку ми нічого не закупляємо, тільки семена, закупляємо насіння. Самі будівлі оранжереї, де ростуть квіти, більше півсотні років. Тут, окрім квітів для міста, вирощують теплолюбиві рослини – кактуси, агави, каланхої, фінікові пальми та аспарагуси. Їх можуть придбати усі охочі. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.